Допоки сонце сяє, поки трава росте. О-о-о-о. Надія є. Туду. На жаль, постійно в процес рибалки вмішується дощ, постійно він зривається то знов, то знову. Зараз він закінчився. І поки є час, можна порибалити на нашого чудового, мілкого польського карпа. Тому продовжуємо. По прогнозу, дощ ось почнеться десь з 4-ї години по місцевому часу. Зараз я закину. І десь до 2-ї години ночі він буде. Закид я роблю під берег. Там біля Петра вже зібралась зграйка риби, котру він потрошки підловлює. Я думаю, він вже спіймав десь штучок 5-6 рибин. Ну тому так, рибка зібралась біля нього, біля цього берегу найбільша глибина, тому що якщо кидати трошки далі, то там вже буде мілина. Якщо кидати лівіше, там теж буде мілина. Водойму потроху спускають на зиму. Тому ось біля берега найглибша зона, тому я думаю, тут рибка і зосередилась. Зробили закидування, будемо чекати. Як я вже сказав, дощ супроводжує нас на всій цій рибалці, і ну, майже спочатку, і я думаю, під кінець цієї рибалки він тільки закінчиться. Тому потрібно захищатись, по-перше, від дождя, а по-друге, від холоду, тому що в першу ніч було дуже прохолодно, на іншу ніч, і я думаю, сьогоднішню ніч буде трошки тепліше. Тому що по прогнозу на вихідні дні, тобто через там 2-3 дні, буде найбільша температура як в Польщі, так і в Україні, буде 20 градусів біля того. Почнеться, можливо, баб'є літо, можливо, воно. Маю на це надію, тому що мрію ще з'їздити на рибалку в Україні на коротку, половити з фідером. Тому потрібно гарно вдягатись. На початку сезону, коли ми з Максом виїжджали до Венгрії, я шукав собі якийсь такий костюм. Опа. Оп. О, маємо клювання. О-о-о. Так. О-о-о. Весь маленький цирк почав випригувати з води. Тому на початку сезону ми з Максом, я більше шукав, тому що у Макса є комплект, такий дождевик, штани. Я не пам'ятаю, якої фірми в нього. І хлопці, що займаються охотою, Василь Зінчук. В принципі, такий костюм і в Петра є, і він мені його рекомендував. Тому я вибрав костюм Вінграф для холодного часу року, для умов, коли йде дощ, коли йде сильний вітер, а вітер тут теж був досить сильний, щоб він не продував, не прибував мокрий одяг. Тому що є багато, в принципі, одежі від дождя. Рибка пішла під берег. Маленький карп. Ось, все. Як каже Петро, злапали. Бачите, така маленька рибка, десь кілограм чимось. Холодна вже, досить слизька, дуже сильно слизька. В руках її втримати досить складно. Ось бачите,
І вона сама по собі дуже холодна. Все, відпускаємо тебе. Пливи собі, друже. І потрібно було щось таке вибрати, щоб якщо намокало, а точніше не намокало, і не продувалось від вітру. Тому ось мені запропонували подивитись на граф. Я собі взяв цей костюм, взяв теплу фліску. Ви бачили, в якій я був сьогодні на протязі дня. Ось така зелена з флісом. Вона дуже тепла, дуже-дуже тепла. Я цією фліскою сильно задоволений. Мені взагалі зараз з рибальського обладнання, саме з одягу, подобається, я вважаю, дві компанії. Перша – це компанія Корда, штани якої я постійно ношу на рибалках. Це зимні штани з флісом всередині. Вони дуже теплі, дуже мені цим подобаються. І компанія Graf, з котрої у мене вже є. Я собі придбав цей костюм, що складається з високих штанів. Я їх ще не вдягав, з лямками, щоб захищали спину від вітру. Складається з цієї куртки. І також в мене ще є легка куртка для весни, там для осені, щоб не було в ній не жарко і щоб, в принципі, вона вдягається на фліску, то трошки захищає і від холоду. Вон Петро. Ні, не клювання. Це він так прикармлює. Бачите, зібралась маленька рибка. Доволі такі складні польові умови рибалки тут. І не тільки тут, я вважаю, та в принципі всі наші хлопці вважають, що саме ця рибалка, вона найскладніша в нас. Тому що рибалити три доби в холоді, в дощ, всередині жовтня. І всі ці три доби без риби. А без риби, я вам скажу, хлопці, ну дуже складно, дуже складно. Водойма, як виявилось, дуже складна. В основному під ловлю риби в завоз на човні або на кораблику. Її, в принципі, десь біля 5 років такий стиль ловлі тут практикували. Тільки в цьому році зняли трос посередині водойми, що знаходився, який був таким певним відбійником для риболовів, щоб кожен не завозив оснастку вже на сторону іншого берега. І вся риба в основному зосередилась і клює десь посередині. Ми ось одну оснастку завезли, але поки вона мовчить. Раньше на этом озере по центру были натянуты буи, возможно, какая-то маркерная лента. Для того это было сделано, чтобы с одной стороны рыбаки могли работать до этой ленты, и с другой стороны тоже до этих маркерных буев, то есть не пересекая центр водоема. Потому что здесь в основном рыбачат в завоз, либо же с помощью лодки, либо с помощью кораблика. Вот. Ну и таким образом было поделено как бы это озеро, этот водоем на две части. Вот. Ну и рыба, я в том, что чувствовал эту всю ситуацию, она была запрессована и старалась держаться как можно ближе к центральной маркерной линии. Вот. Но в этом году убрали данные маркера буи, данную ленту. Вот. Как бы таким образом дали свободу передвижения рыбакам. В первую очередь, ну и рыба тоже немножко, я думаю, сейчас сбита с толку, то есть если она раньше привыкла, что ее здесь никто не трогает, не догоняет в центрах водоема, то сейчас все по-другому. Вот и мы уже решили применить эту тактику, пройти за середину водоема, найти укромное местечко, перспективное, естественно, и сделать таким образом дальний завоз. Такая вот история, такая вот рыбалка.
наш стуль, моє стуло. Хлопці не клює, але все ж таки треба постійно, ну, постійно мислити позитивно. Ну, коли ти знаходишся в таких умовах, лише одна думка, котра в тебе є в голові, це те, щоб зібратися і поїхати додому, там, де... О, знов клювання невелике. Там, де тепло, там, де є нормальна їжа, там, де можна нормально поспати, там, де нічого такого немає брудного, мокрого, те, що тобі надолуджує. Ну, ось такі думки. Але все ж таки потрібно настроюватись на щось позитивне. Ось я, наприклад, мрію все ж таки, що клюне карп, клюне рибка, котра більша мого особистого нинішнього рівня, це більше 20 кілограм, я мрію спіймати. Я надіюсь, що хтось з наших хлопців теж спіймає таку рибку. Хотілося, щоб кожен спіймав, щоб і Петро спіймав, і Максим, і Юра наш спіймав. Хотілося б цього. Але, на жаль, ми маємо те, що маємо. Ось потрошку йде натяжечка. Зараз буде клювання. Оп-оп-оп. Так. Скільки одразу риб вийшло на поверхню водойми. Ой, яка та велике щастя, коли щось так клює. Коли згибається фідер, коли йде загиб ківеру, як у нас на балці загиби були, то просто були одні з найяскравіших загибів у цьому році. Палка стоїть, і велика була різниця між загибом від карпа там, вагою 3 кілограми і загибом рибою там, більше десь 7 кілограм. Двушка, там, трьошка, вона так там. І все. А ось така велика риба, вона такий загиб конкретно. Був схід. Як то кажуть. Ну, ви зрозуміли. Ну, нічого. Але такі загиби, як на балці, вони, чесно, найяскравіші мої згадування в цьому році по саме клюванню. Дуже були шикарні загиби. Ти так сидиш і дивишся на ківер, він так плавно, так ду-ду-ду-ду-ду, і під 90 градусів. І на тобі, друже. 15-20 хвилин виважування, або обрив, як у нас було декілька разів, або якийсь сход, або вже результативно. Сердечно вітам всіх виткажей. Дійсно ми будемо ловити дужих карпів. Камиш тут такий самий, карпи такі самі, і вода така сама, і погода. Ну ви бачите, погода. Ну, все. Ай, польський куропець. Так, йдемо за ними. Я весь час кажу, що невеличкі куропи,
більше борються, чим старші, поважні. Опускаємо. Так. Ну, звісно, бо якби хтось поміг, то би було добре. Но ми навчені і так. Буквально пройшло 5 хвилин, і одна рибка в нас є. Так. Тепер витягнути його. Намат його. Фух. Хороший дзеркальний коропець. Тихо, та що? Та зараз ми тебе відпустимо. Що ти дьораєшся? Розовенький попапчик. Гачок дуже дрібненький, безбородий. Хоч і він безбородий, но на з нього сходів практично немає. Так, щоб зараз за нижній плавник. Коропець невеликий, кілограма 2. Ну, 2 точно в ньому є. Так. Ну чого? Все, нормально. Задуваєте вниз, він заспокоюється. Ні. Схема не спрацювала. Так, отак коропець виглядає на 2. А руки в мене довгі. Опа-па. Я тако роблю лице тяжке. І там вже пітнашка. От що роблять об'єктиви. Давайте так, друзі. Зараз зробив закидування. Ось трошки ще підмотаю. Рахую до 10 і становиться клювання. Якщо клювання відбувається, то всі, хто дивляться телеканал Трофея в цей момент, підписуються на мій інстаграм і на інстаграм Трофея. І ми будемо з вами друзями. Якщо ні, то ні. Рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ну, 8, 9, ну, товариш. И? Ну, что сделано? 10! О! Є! Що, друзі, моя така жартівлива форма, але все ж таки спрацювала. На рахунок 10 з невеличкою затримкою відбулось клювання. Так, все в порядку, все в нормі. Ну і ось зараз ми виважимо маленького польського карпика, котрих у нас і в Україні превелика. Та що ж таке, достать. Але бачите, ось, ну, кінець жовтня, маленька риба, вже холодна, слизька, ну, вже повинна наче йти на сплячку. Але все ж таки, досить активно клює і досить суттєво дає супротив рибалці. Я тут ловлю на затягнутому фрикціоні, але ось зараз прийшлося трошки послабити його. Так. Давай. Іди до татка. Давай. Опа! Все, друзі. Підписуйтесь на інстаграм Тараса Чіхмана. Ось тут десь внизу екрану випливає плашечка з моїм інстаграмом. Підписуйтесь на інстаграм телеканалу Трофей, друзі. І давайте спілкуватись. Давайте будемо друзями.
Ми це зробили. Три дні, три ночі на цій клятій водоні. Але ми це зробили. Ще продовжується. Так, ще продовжується. Ще продовжується. У нас плани приїхати на сусідню гадку до хлопців з Польщі. Тому є бажання спробувати ще там нашу вдачу та поспілкуватися з хлопцями, які рибалять на цій водоймі дуже-дуже часто. Десь годинки 4 ми з ними ще перебавимо. Так. Тому ми швидко, зараз 7 година ранку, ми швидко збираємо речі. Беремо два вудлища, стойки наші, переходимо на їх гадку, монтуємо стойки, закидаємо два вудлища і по черзі з Тарасом, з Юром та Петром будемо змінюватись. Спочатку я встановлюю все, роблю закид або завіз, я не знаю, щас, яка там відстань. Ви збираєте свій лагер. Да, да. Потім ми робимо зміну, ми збираємо свій лагер, нехай палатка трошки підсохне. І Тарас з Юрою трошки посидять на вудлищах і побачимо, чи вдасться нам ще нашу вдачу спробувати та витягнути щось більше. Але це був такий відчайдушний вчинок насамперед, заїхати, завести палку. Я скажу тобі більше, що це була сподове вудлище на шнурі, а потім після шнура йшла ще жилка. Завіз був скільки там? 210. 210 метрів. 210 метрів, тому ще бекінг йшов. Я не знаю, як хлопці вчасно очі виматували, тому що ну. Це шалений успіх. Так. Круто. Ну що, робимо давайте фото. Риба є, хлопці, але незвично вудлищем таким тягнути. Токи спротиву не чини. Зараз розщеплювати будемо. Риба ще не... Обрез. Живка пошла? Так. Відбулося те, що ми боялися. Переплуталися дві жилки і одна зрізала іншу. Зрізало. Друзі, ну ще одна наша пригода позаду. Як ви бачите, вітер навіть не щухає. Позаду нас краєвид, від якого сходиш з ума. Пару слів хочу сказати, що мені здається, ми все-таки розгадали цю водойму, розгадали ну, так, цього так, так. Коропок, який стоїть на дистанції за 200 метрів. І все-таки ми одного та й злапали. Хтось одного, а хтось і парочку. Але так, це все так. Інша історія. Це інша історія, так. Була така ситуація, коли ми вже витягнули з палатки, з шатра всі речі. Я присів на стілець біля нього, і такий сильний вітер зірвав шатер, повністю вирвав там два місця кріплення і зірвав його, і я ледве встиг його схопити. І весь сьогоднішній день в цьому костюмчику, в капюшончику, я спасався від такого вітру, тому що Макс рибав вже в іншому місці, ми збирали речі, десь трошки спотів, поки щось складав. І було б дуже погано застудити спину, а це на такому вітрі можна зробити буквально там за декілька хвилин. Тому костюм дійсно вітронепродувний, 20 тисяч мембрана, можна спокійно себе відчувати під час дождю. Вчора був сильний дощ, крапельки скотились на рукавах, на самому матеріалі, просто струсив його, поклав. Як шатер Фокс. Так. І нічого тканина в себе просто не впитує. Тому чудова річ. Дякую тобі, що порекомендував. Я задоволений. Петро. Все, хлопці. До нових зустрічей.